У Рівному відбувся брифінг військового комісара обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Валерій Куценко розповів, як відбуватиметься осінній призов на строкову військову службу до Збройних сил України та які зміни запроваджені. Цьогоріч у зв'язку з пандемією коронавірусу він стартує 1 жовтня. До лав ЗСУ із Рівненщини планують призвати близько 500 чоловіків. Призову на строкову військову службу підлягають особи, які досягнули віку 18 років і яким на момент відправки у війська не виконалося 27 років. Тобто від 18 до 27 всі хлопці підлягають призову на строкову військову службу. Медичні комісії протягом вересня вже працюють в повну силу. Валерій Куценко наголошує, нікого не направлятимуть в зону ООС, лише у випадку, якщо укладено контракт за бажанням призовника. Ті, хто підлягає призову на строкову військову службу, стосуються і солдат, ну, тобто хлопців 18-27 років, і офіцерів, які не досягнули 43 років, жоден з них не направляється в зону проведення операції об'єднаних сил. Тобто всі вони направляються в зону проведення операції об'єднаних сил після заключення ними відповідних контрактів зі Збройними силами. Заступник військового комісара Сергій Названов нагадує, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням, громадянин зобов'язаний не пізніше, ніж за 2 місяці до періоду проведення призову надати мотивовану письмову заяву. Частина 4 статті 35 Конституції України чітко визначена. Ніхто не може бути звільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути здійснено альтернативною невійськовою службою. Якщо громадянин, який підлягає військовому призову, офіційно працевлаштований, місце роботи зберігається за ним. Громадяни України, які призиваються і працевлаштовані, місце роботи за ними зберігається і середньомісячна заробітна плата відповідно до кодексу про працю виплачується. Вони відповідно подаються документи з територіального центру комплектування, що даний громадянин призваний на строкову військову службу, і на період його призову громадян місце роботи зберігається, середньомісячна зарплата виплачується. По грошовому забезпеченню військовослужбовця строкової служби складає 350-450 гривень за зависимості від посадового окладу військового звання. Термін проходження військової строкової служби змінюється залежно від наявності чи відсутності вищої освіти. У першому випадку триває 12 місяців, а 18 у випадку, якщо громадянин не отримав диплому про завершення ВНЗ. До того ж, за порушення законодавства про військову службу передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Дар'я Солодовник, Ярослав Малков, випуск новин.